Через повномасштабну війну, що розпочала Росія проти України, тисячі українців стали на захист рідної землі. У запеклих боях деякі захисники зазнали серйозних фізичних травм. Зокрема, це і повна втрата верхніх чи нижніх кінцівок. Тому засновники благодійного фонду «Протез Фундейшн» почали безкоштовно протезувати українців у Америці. Мы с доктором Яковом Грозинаром основали этот фонд. Также у нас есть своя клиника по протезированию в США, в городе Миннеаполис. И идея возникла, когда началась война, и все думали, как бы, чем мы можем помочь. Ну и мы могли этим помочь, мы этим помогли. На данный момент мы являемся самой большой площадкой в мире по протезированию наших героев. Найважче було налагодити логістику, розповідають засновники проекту. Проте уряд України всіляко сприяв благодійникам у здійсненні цієї місії. Коммуникацию с американским правительством и украинским правительством, потому что солдат не просто так вывести и не так просто ввести. То мы у них, нам для нас разработали специальную программу американцы, чтобы мы за один день их возили. То есть у нас иногда визы, ничего не надо было. То есть мы просто их оформляли и привозили. То есть как бы, но это заняло 3 месяца, чтобы это подготовить. Также с МОЗом, с офисом президента, тоже украинским, мы налаживали контакты, чтобы нас идентифицировали и нам доверяли, потому что солдат, ну как бы, мы возим не по одному, по два, то есть это каждый месяц по 10 солдат. Справжнім натхненням для засновників фонду розпочати такий масштабний проект стала історія українського хлопчика, що через війну разом з кінцівкою втратив і всю родину. У нас було 2 дітей – 9 років і 12. 9-річний Артем втікав в Житомирській області з батьком і з братиком в підвал, тому що ракета ударила по їхній хаті. Під час того, коли вони втікали, Артемка був на руках у батька, лівою ручкою обнімав батька за плечі. Друга ракета попала ззаді них. Вона вбила батька, вбила 12-річного братика. І Артемка втратив ручку, якою він держався за батька. Ви знаєте, ці моменти, які рухають нашими військовими захищати нашу країну. Ці моменти рухають нами, щоб ми допомогли цим людям. Лікар Яків Градинар поїхав з України 16 років тому і стільки ж часу займається протезуванням у США. Я працюю в Америці вже 15 років протезистом. Винайшов деякі протези. Зараз я от роблю ламінірування і використовуємо карбон, який він дуже легкий і дуже... Зараз ви можете побачити оцей карбоновий сокет, він дуже легкий, але дуже-дуже сильно міцний. І зараз буде момент, який я заливаю епоксидну резину між двома кульками, і вона під вакуумом витягує цю епоксидну резину для того, щоб пройшов процес ламінірування. Лікар демонструє, як відбувається процес протезування. Резина наливається між слоями цих кульків, сатурує або опускається вниз, і бачите, вона спускається ця рідина. І вона заходить і пропитується в цю тканину, щоб разом зробити дуже тверде такий конгломерат або таку стіночку дуже тверду, щоб вона могла витримувати наше навантаження, яке будемо давати під час ходи. Медики працюють та відточують навички, аби зробити процес протезування максимально швидким. Тому наразі виготовлення нової кінцівки займає всього 3 години. За рахунок використання технологій різних компаній, це перше. Потім американці кажуть «thinking outside the box». Це мислення поза коробкове мислення. Ми зразу їх поставили, і за рахунок цього у нас виходить протезування зробити за 3 тижні разом з реабілітацією. Звичайно, вони повертаються назад, і вони можуть більше працювати з реабілітологами, можуть повертатися в свої реабілітаційні центри. Денис – професійний військовий, чоловік родом з Кропивницького та має чималий досвід у веденні бойових дій. Ще у 2014 році підписав контракт та боронив Україну у зоні АТО. Повномасштабну війну зустрів на проходженні служби. Мене призвали на
строкову службу. Я зрозумів, що ну, ця справа – це моя, мені подобається це. І я підписав перший контракт у 3-му полку спеціального призначення. Ми поїхали в зону відповідальності в ООС. Але 24 лютого, у нас трішки раніше почалась війна, у нас обстріли почались десь, ну, може, за тиждень. Але 24 лютого ми потрапили, мій батальйон потрапив в оточення у селищі Трьохізбінка Луганської області, поблизу Щастя. Ми, ті, хто вижили, хто вийшли з оточення, перегрупувалися і стали в Сєвєродонецьку. Був командиром взводу та мужньо йшов у наступ. У боях під Сєвєродонецьком втратив кінцівку, захищаючи собою побратима. Я зі своєю мобільною протитанковою групою прийшла задача допомогти хлопцям з Нацгвардії. Ми поїхали на задачу у Рубіжне. Ну, саме там і сталася ця подія. За 2 години поклали всю нашу позицію. Нас почало з авіації, танчики, арта, все було. Ну так от, і вийшло, що я просто своєю ногою прикрив свого побратима, мені відірвало ногу, а його осколками перебило йому ноги тільки. Про протезування через благодійний фонд «Протез Фундейшн» дізнався з мережі та подав заявку. Так і потрапив в першу групу. Після приїзду у клініку вже за 3 години Денис стояв на ногах. До Америки я потрапив несподівано. Я лежав у Вінницькій лікарні. І хлопці мені кажуть, є такий сайт «Протез Фундейшн», ну, там протезування в Штатах, подаєш заявку, скидаєш всі свої там дані, розміри, і тобі відписують. Ну, я думаю, ну, хто не ризикує? Ну, я ризикнув, подав заявку, і вийшло так, що Яків та Юра вирішили взяти мене у першу групу. Зараз Денис продовжує службу, працює інструктором та навчає молодих військовослужбовців. Власним прикладом демонструючи, що втрата кінцівки не є приводом здаватися, адже справжня сила не в тілі, а в дусі. Ну, по окопах лазити я вже не можу. Ну, мій приклад є дуже великою мотивацією для хлопців. Насамперед для тих людей, яких от, інструктувати, навчати, вони бачать, що, ну, що ну, можливо все в цьому житті. Ну і перестають, ну, це дає такий, припиняють вони нервувати, стресувати. Тобто вони надихаються тим, що можна і без ноги воювати. Після відновлення кінцівок наших захисників благодійники отримали пам'ятні сувеніри, які щодня нагадують про правильність обраного шляху. З першої групи культиприемники наших солдат, которая была первая группа. Сейчас они приехали уже через полгода сюда к нам в сервисный центр. Мы им сделали новые культиприемники, а это старые оставили они как нам сувениры, они вот подписали. Это парень с Азова, который на Азовстали защищал. Виготовляють протези не лише для військових, а й для цивільних, що відчули на собі жахи війни. Ми вирішили, щоб допомагати дітям в першу чергу, потім військовим, потім цивільним. І ми бачимо, наскільки вони, коли ставши на ноги, вони можуть повернутися до нормального життя, щоб вони не відчували себе інвалідами, а відчували себе повноцінними членами нашого суспільства. У клініці, що відкрили у Сваляві, військові матимуть змогу продовжувати реабілітацію та обслуговувати свої протези. Безкоштовно, на весь період наявності протезу. Протез Фундейшн допомагає пацієнтам і після реабілітації слідкувати за станом здоров'я. Для цього їм не потрібно повертатися у Сполучені Штати, адже відповідний центр відтепер є у Сваляві. Сила українського народу у його єдності, витривалості. І ми – європейська країна. А така допомога українцям є ще одним свідченням того, що цивілізований світ знає, за ким перемога у цій жахливій війні.